Вітаю вас в ефірі «Інформаційний підсумок середи» у викладі журналістів ТТБ. На початку коротко про головне. Урочисте зібрання, присвячене Дню вчителя, відбулося сьогодні в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. З 9 жовтня тернополяни зможуть перевірити та уточнити свої дані у списках виборців. У місцевому храмі Угринєва Чортківського району жителі спостерігають незвичайне явище. А тепер детально про ці та інші події. У Києві відбулося чергове засідання Координаційної ради прокурорів держав-учасниць СНД. Про результати з'їзду вони відзвітували українського президента. Деталі у сюжеті. Розслідування жорсткого поводження з людьми повинно бути за єдиним стандартом для всіх країн СНД. Це вирішили прокуратури країн співдружності на спільному засіданні Координаційної ради у Києві. Віктору Януковичу це рішення сподобалося. За його словами, у держав Союзу спільна не лише історія, а й проблеми. Серед них і тероризм, і наркоманія. Тоді, коли виникають питання взаємодії між прокуратурами наших стран, як правило, эти проблемы решаются очень быстро и оперативно. Поэтому координационный совет, он, конечно, поднимает и результативность прокурорской работы, и развивает межведомственные контакти. За словами Віктора Януковича, саме прокуратура є кістяком правоохоронної системи. І похвалився перед закордонними гостями про реформи у кримінальній юстиції. Зокрема, про ухвалений кримінально-процесуальний кодекс, закони про адвокатуру та прокуратуру. Сьогодні существенно змінили повноваження прокурора в уголовному процесі і прокурорское следствие. Поэтому эти новшества в уголовно-правовой сфере и вне ее имеют далеко идущие цели. Основная из них – создать модель современной прокуратуры, которая будет оплотом законности в государстве. Одним із показників перетворень у системі, на думку президента, стане кількість обвинувальних вироків. Їх, за словами Віктора Януковича, повинно бути не менше 15%. Нині їхня кількість ледь перевищує 3%. У Києві відкрився міжнародний саміт з проблем захисту прав національних меншин «Досвід України для світу». Президент Віктор Янукович, виступаючи на форумі, наголосив, що держава не лише гарантувала на законодавчому рівні права національних меншин, а й забезпечила відповідні умови для їх самоорганізації та етнокультурного відродження. Президент назвав символічним і закономірним прийняття Україною форуму, який зібрав для обговорення сучасних викликів і загроз представників різних етносів та релігій, експертів та політиків. Україна ще в червні 1992 року ухвалила закон про національні меншини в Україні, який став суттєвим внеском у міжнародну систему правового захисту прав людини у сфері міжнаціональних відносин. В Україні створені всі умови для розвитку та утвердження самобутності всіх без винятку національних громад. Президент Віктор Янукович, виступаючи на форумі, нагадав, що наша держава приєдналася до всіх основних міжнародних документів, прийнятих у даній сфері. Йдеться, зокрема, про Рамкову конвенцію із захисту національних меншин і Європейську хартію регіональних мов або мов меншин. Держава взяла на себе зобов'язання щодо всебічної, в тому числі фінансової підтримки діяльності громадських організацій у збереженні та розвитку традиційних національних культур. Ті в країні трапляються і прояви ксенофобії, хоча такі конфлікти мають локальний особистий характер. Але треба бути пильними, бо зростання міграційних потоків, поява радикальних ідеологій та політизація можуть в будь-який момент перетворити дрібний локальний конфлікт на серйозну небезпеку. Ми усвідомлюємо це і активно працюємо над недопущенням подібних сценаріїв. За оцінкою європейських експертів з питань національних меншин, Україна гідно захищає права людей неукраїнського походження. Україна, по моїм наблюденням і по рівню терпімості між національностями, які населяють цю країну, возможно, даже идет впереди некоторых европейских государств. То, что президент и правительство, и парламент четко и ясно гарантируют права всех нас меньшин, заложенных в законе, это говорит о том, что
Украинское правительство, украинское руководство делают все для того, чтобы на территории Украины никогда не возникли межэтнические конфликты. Незважаючи на чисельні закони, що захищають честь і гідність національних меншин, в Україні існує лише одна стаття кримінального кодексу, яка передбачає покарання за прояви ксенофобії. На думку Ганни Герман, вітчизняне законодавство цього питання треба удосконалити. Так, має рацію депутат Європейського парламенту, який сказав тут, що будучи в Європейському Союзі, ми будемо меншістю. Але я хотіла би, щоб законодавство України було таким, щоб в нашій державі, де українці є більшістю, жодна людина іншої національності не почувалася в меншості, щоб вона почувалася в рівності, і ми повинні це зробити. Уряд закликає українських послів активніше просувати економічні інтереси України у світі. В цьому році наша держава потрапила у топ-30 найбільших імпортерів світу. Хоча, за словами прем'єр-міністра, Україна може більшість продукції виробляти сама. Також глава уряду під час зустрічі з дипломатами закликав їх посилити роз'яснювальну роботу та послідовно руйнувати стереотипи щодо України. Уряд попросив дипломатів популяризувати українську продукцію за кордоном. Для цього посольствам варто проводити бізнес-форуми та презентації вітчизняних товарів. Прем'єр-міністр Микола Азаров підкреслив, що нашим підприємствам є що запропонувати на світових ринках. За його словами, Україна найближчим часом повинна вийти з тридцятки найбільших імпортерів світу. Українським підприємствам є що пропонувати на світових ринках. Ми ще продолжаем пока оставаться конкурентоспособными с точки зрения стоимости наших товаров і основних составляючих собівартості цих товарів. Уряд не задоволений рівнем капітальних інвестицій. У минулому році в Україну надійшло 6,5 мільярдів доларів інвестицій, а за перше півріччя 2012 року – більше 3 мільярдів. Водночас співвідношення обсягу інвестицій на душу населення вперше перевищило відмітку 1000 доларів. І, тим не менше, ми не удовлетворені цими результатами. Ми вважаємо, що ми поки не достигли необхідного нам рівня капітальних інвестицій і внутрішніх, і іноземних, який дозволив би в достатньо короткосрочному періоді ліквідувати структурні диспропорції економіки, модернізувати виробництво, перейти на більш енергоефективні технології. За словами глави уряду, після закінчення парламентських виборів дипломати мають відновити роботу з реалізації угод про асоціацію і зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Водночас прем'єр відзначає попереднє підписання цих угод. З 1 жовтня зріс прожитковий мінімум. Він буде становити 1118 гривень. Зміни заплановані у державному бюджеті на 2012 рік. Зростання прожиткового мінімуму впливає на розмір державних виплат. До них належить одноразова допомога при народженні дитини, виплати інвалідам, пенсії. Розмір цих виплат зростає щоразу після збільшення прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум, оскільки він росте, то він різний для людей працездатного віку і для людей непрацездатного віку. Тобто прожитковий мінімум для людей працездатного віку становитиме 1118 гривень, а для людей непрацездатного віку – 856 гривень, а становить 844. Відповідно, мінімальна пенсія становила 844 гривні, становитиме 856 гривень. У парламенті зареєстрували законопроект про збільшення прожиткового мінімуму для окремих соціальних і демографічних груп, а також розміру мінімальної заробітної плати. Експерти зауважують, що розмір прожиткового мінімуму не може забезпечити основних потреб людини. Всі державні соціальні допомоги зростають з 1 липня, особливо вони зростають державна соціальна допомога по догляду за психічно хворими інвалідами першої і другої групи. І з 1 жовтня вона становитиме 1118 гривень. А до цього часу вона становила 1102 гривні, з 1 червня вона піднялась до 1102 гривні, а до 1 червня вона становила 1110 гривень 20 копійок. Тобто це у 10 разів більше. І зараз з зростанням прожиткового мінімуму для працездатних осіб зростає і цей розмір державної соціальної допомоги. Відповідно до закону про державний бюджет, прожитковий мінімум упродовж 2012 року зростає 5 разів. З 1 грудня він буде становити 1134 гривні.
Вибори не за горами. Працівники відділу ведення державного реєстру виборців Тернопільської міської ради звертаються до тернополян знайти час і перевірити свої дані у списку виборців. У відділі ведення державного реєстру виборців Тернопільської міської ради гаряча пора. Друкують попередні списки виборців та запрошення для виборців. На сьогоднішній день в державному реєстрі виборців знаходиться 179 737 осіб. Тобто ці особи попали в попередні списки виборців. Усі списки виборців надійдуть у дільничні комісії до 8 жовтня. Цього року їх у Тернополі працюватиме більше, ніж попередні роки – 90. А з 9 жовтня тернополяни зможуть уточнити себе у списках власноручно, прийшовши на дільницю. Для того, якщо громадянин не знайшов себе у попередніх списках виборців, йому необхідно прийти у державний реєстр виборців або в дільничну виборчу комісію, написати заяву, з собою мати копію паспорта, для того, для підтвердження, що ця людина дійсно зареєстрована за тою чи іншою адресою в місті Тернополь. Написавши там заяву, дільнична виборча комісія приймає рішення передати ці документи в державний реєстр виборців. Ми тут проводимо оформляємо цю заяву, проводимо наказ, і особа вже попаде в уточнений список. Якщо людина, наприклад, інвалід і не може рухатися як через інтернет, якось вона може сказати? Вона може зателефонувати, можуть з'явити родичі цієї людини, яка не може пересувати самостійно, прийти на комісію чи до нас зателефонувати. Ми можемо по телефону дати вичерпну інформацію, яку цікавить людину, і щоб ця людина дійсно переконалася, що вона є у списках. Активність тернополян щодо перевірки своїх даних у списку невисока, каже Віктор Пулька. Поки що до них звернулися лише 10 осіб стосовно зміни місця голосування. Люди, які на сьогоднішній день є в місті Тернополі, будуть голосувати, а ті, які не мають права голосу, просто пасивно до цього будуть відноситися. Бо вийшло в такі рамки, що людина, навіть є вагома причина чи вагома підстава для того, щоб поміняти йому місце голосування, згідно постанови заборонено це робити. Людина тут працює, людина тут проживає, і вона би хотіла проголосувати, але на сьогоднішній день вона не має права, не зможе це зробити. Для виборців, які за станом здоров'я не здатні пересуватися самостійно і не можуть перевірити себе у списках, теж є інформація. Якщо ця людина не може самостійно пересуватися, ми можемо передивитися, чи в неї вже є відмітка про те, що вона самостійно не може пересуватися, і чи дільнична виборча комісія може до неї прийти в день виборів до місця, де вона проживає, щоб вона могла проголосувати вдома. Якщо такої відмітки немає, також треба, щоб родичі прийшли із паспортом і написали заяву в нас, щоб ми поставили таку відміточку, і ця людина вже буде на день виборів, має право голосувати вдома. До уваги політичних партій та кандидатів у народні депутати до Верховної Ради України. Тернопільське державне телебачення запрошує до участі у передвиборних дискусіях щодня о 20:30 у прямому ефірі передачі «Право вибору». Довідки телефоном 52-71-33. Професійне свято освітян сьогодні відзначили в обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Представники влади нагородили переможців обласного конкурсу «Кращий навчально-виховний заклад 2012», а також відзначили учителів області. На урочистостях, присвячених Дню вчителя, побувала наша знімальна група. Педагогів біля входу до драмтеатру зустрічає оркестр. У фоє кожен в очікуванні свята. Серед кращих учителів обрали 25-х. У кожного підхід до навчання своєрідний. Наприклад, Ірина Король, директор Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру, тішиться, коли її вихованці закінчують школу здоровішими. Приємно, коли вони покидають поріг нашої школи кожного року. Це близько 20 вихованців, що вони є на рівні із дітьми загальноосвітніх шкіл, знаходять себе у подальшому житті. І це є заслуга, в першу чергу, і педагогів, які ними займаються, і їх батьків, і усієї громади. А про особливості інтернату висловлюється Володимир Мишко із Кременця. Усе його життя – школа. Каже, що інтернат є суттєвим полегшенням для батьків. Звичайна загальноосвітня школа – школа першого-третього ступеня. І приставка інтернат, якою завжди лякали батьки своїх дітей. Сьогодні вона є абсолютно не такою, тому що діти до школи
хочуть йти з радістю. Я з педагогікою чи з педагогічною роботою по диплому зв'язаний з 73-го року. Тобто наступний рік я вже 40 років, який професійно зв'язаний. А оскільки я є вчительський син, то я від народження проживав в школі. Перед нагородженням кращі вчителі поклали квіти до підніжжя пам'ятників Тарасу Шевченку та Івану Франку. Світлані Макарик така честь випала вперше. Мені дуже приємно, що випала така місія, що квіти повинні занести до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Розпочуття гордості, відповідальності. Кращого вчителя легко впізнати, каже Василь Пимковський. Стиль його роботи має характерні властивості. Вчитель, який любить дітей. Друге – це вчитель творчий. Педагогів нагородили грамотами і цінними подарунками. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач привітав учасників зібрання. Вважає, що талановитий вчитель у дітей асоціюється з мамою. Мені пам'ятається все життя моя перша вчителька – це Когут Євгенія Васильівна, яка вчила мене перші-треті класи. Я пам'ятаю її все життя. Чому? Тому що вона була надзвичайно інтелігентною, надзвичайно доброю, надзвичайно чуйною людиною, привела мені любов до науки, завдяки чому я зараз маю можливість вітати вже всіх педагогів з Днем професійної освіти. Мені приємно, що не тільки на території області, але вчителі отримують відзнаки на території вже і України. Є дуже багато, можна сказати, що ми в числі лідерів по кількості переможців олімпіад. Через це основний критерій – це професіоналізм. В Тернопільщині працюють тисячі вчителів. Скільки їх іде, перелічує головний освітянин області Іван Запорожан. Якщо брати школи, порядка 17 тисяч. Якщо взяти всіх, то у нас назбирається десь більше 25 тисяч педагогічних працівників разом з вузами, дошкільними навчальними закладами. Це велика когорта працівників суто педагогічних. Якщо брати обслуговуючі, то я, напевно, затруднююся сказати, тут ще подвоїться цифра. А наймолодші працівники освіти – 20-річні випускники педагогічних училищ. Найстаршим – минуло 70. Продовжуємо випуск. Співробітники управління СБУ в Тернопільській області виявили на території регіону дві ділянки посівів наркомісної рослини марихуани загальною площею 1,5 гектара. Виявлені незаконні посіви марихуани є джерелом надходження особливо небезпечного наркотичного засобу не тільки в нашу область, а й в інші регіони і навіть за кордон. Співробітники СБУ спільно з місцевими органами УМВС Тернопільській області знищили зібрані наркомісні рослини, повідомляє пресова служба УСБУ в області. Якщо міські бібліотеки перебувають під постійною опікою, то сільські оновлюються не так часто. Наші кореспонденти завітали до села Прошова Тернопільського району, щоб дізнатися, у якому стані сільські книгозбірні. Приміщення бібліотеки у Прошові знаходиться у колишньому будинку просвіти. Тут обслуговують понад 500 читачів. Частіше за книгами приходять діти, каже сільський бібліотекар Світлана Вихор. Тому потрібно більше дитячої літератури. Книги поповнюються постійно, доходять нам книжки, нам видають з районної бібліотеки. Є сучасна література, є багато літератури інформаційної. Працівникам читальні хотілося б кращих умов для своїх читачів. Хотілося б кращих ремонтів в сільській бібліотеці, хотілося б опалення, бо у нас опалення таке, так, а хотілося б щось такого кращого, щоб діти прийшли, було тепло, бо холодно, опалюємо тільки в одній в кімнаті. А от з книгами у шкільній бібліотеці села трохи скрутніше. Періодику та художню літературу вчителі змушені купляти за власні кошти. Добре, що навчальними підручниками держава забезпечує. Нові надходження буквально цього року прийшли. Це згідно нової програми. Перший клас забезпечено в повному обсязі. Перший клас – всі учні забезпечені підручниками повністю. Художньої літератури поки що не приходить. Маємо подати інформацію в цьому семестрі на рахунок художньої літератури і будуть нам по мірі можливості щось додавати новеньке. Уже більше тижня жителі села Угринь Чортківського району спостерігають незвичайне явище. У місцевому храмі відновлюється ікона. Зображення на ній Божа Матір з Ісусом поступово набирають первозданного виду.
Розповідають, що у 16 столітті людям одночасно з'явилися три ікони. Одна в Теребовлі, нині вона знаходиться у церкві Святого Юра у Львові, друга – у Почаєві, а третя – на Чортківській горі. Останній образ спершу переносили кілька разів до Чорткова, до однієї з дерев'яних церков. Але на ранок ікона була на старому місці. Як це відбувалося – загадка. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці села Угринь, який більше 140 років, зберігся оригінал чудотворної ікони Матері Божої «Неутомима поміч». Місцеві жителі вважають її покровителькою села. Десь двох-трьох людей, я знаю, що оздоровилися. Усіх приваблює сюди те, що з часу з'яви ікони Матері Божої почали ставатися різні дива. Хто просив у Богородиці щиро з вірою про поміч, то одразу ж отримав її. Кілька хлопців з Угриня служили в Афганістані. Усі повернулися живими завдяки Матінці Божій, розповідає отець Микола. Коли чортківськими селами пронісся ураган, вона вберегла від лиха Угринь. А на знак вдячності люди дарували Матері Божій золоті прикраси та інші коштовності, які зберігаються й донині. І ланцюжки золоті, і медальйони є, і перстені, печатки є. За так дармо ніхто нічого не дасть в храм Божий. Значить, Господь і Матінка Божа допомагала. І ще, відколи ікону внесли у храм, знімали її лише один раз. І це було ще за Польщі. Хотіли відновити. З роками образ потемнів і потребував реставрації. Але переповідають, що реставратори не могли нічого зробити. Фарба не лягала рівномірно, ікона наче відштовхувала її. Тож повернули чудотворний образ назад до святої обителі, так нічого не зробивши. Я прийшов, то ще був темний образ. Тільки люди казали, трошки світлів він на Пасху. Але зараз образ оновився. Тільки ще є руки, одна рука і дві ноги Ісуса Христа, ще такі трошки темні. Але вже от я на нозі робиться вже біла пляма, що вже оновлюються ноги Ісуса Христа. Це дійсно велике таїнство Боже, яке ми не можемо оцінити і зрозуміти, як може сам образ оновитися. Відновлення ікон – чудесне мимовільне прояснення зображення. Церква сприймає це як знак Божої милості, як заклик народу до покаяння і старанної молитви. Хто хоч раз побуває у цьому селі, неодмінно захоче повернутися сюди. Хто попросить чогось у Матінки Божої Угринської, той приїде вдруге подякувати їй за поміч. І до новин спорту. Тернопільська «Нива» перемогою 3-2 відкрила друге коло чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Суперник-аутсайдер чемпіонату – Херсонський «Кристал». Після цієї гри «Нива» посідає третю сходинку турнірної таблиці, в її активі – 18 очок. Перевагу тернополян видно неозброєним оком. Сьома хвилина матчу, рахунок відкрито. Однак за 5 хвилин екс-футболіст Ниви Дмитро Кривий, який нині грає за «Кристал», зрівняв його. Вдруге повести у рахунку нашим футболістам вдалося аж на 22-й хвилині. Та ненадовго, на 38-й хвилині суперники знову забивають. Одразу по перерві на першій хвилині другого тайму вдалося господарям поля змусити капітулювати голкіпера суперників 3-2. Загалом підопічні Ігоря Яворського створили безліч небезпечних моментів біля воріт «Кристалу». Однак більшого досягти не вдалося. Ймовірно, вплинув той фактор, що команда виснажена, тренувалися більш як зазвичай. Адже наступна гра уже 6 жовтня о 16-й годині на центральному стадіоні. Тернополяни прийматимуть фаворита групи – Чернігівську «Десну». Ми цей тиждень працювали в трьохразовому режимі. І скажу відверто, чому ми тут, тому що був період часу, де ми мали практично 6 днів вихідну, перепочинку від ігри до ігри, і потрібно було трошки їх, ну, збудоражити для того, щоб підвести до ігри з Чернігівом і щоб команда хорошо виглядала функціонально до кубкової ігри. Тому, звичайно, що ми спеціально, ми знали, що сьогодні противник вроді би трошки легше, і ми сознательно, ну, нагрузили команду для того, щоб вона розуміла, що треба більше рухатись. Звичайно, що, ну, елементарні помилки в першому таймі, які нам привозять голи, коли воротар виходить, я хоча в кінці і виручив. От, ну, ще раз кажу, що, звичайно, що не все так, як би нам хотілося. Не все так, ну, все-таки хлопці старались і виграли. Це був останній відеорепортаж випуску. Дякую, що були з нами. До побачення.